У Рахові попрощалася і старшим солдатом 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Тимофієм Генішем, який загинув від міни 17 грудня 2017 року у селищі Зайцеве Донецької області, не доживши до ротації практично місяць. Цей день для міста Рахова усугубляється скорбю і ще тим, що ми всі зібралися у центрі нашого міста Рахова, даби провести в останню путь, і як тому належно, хоча вже пройшло і багато часу, але придати тіло землі новоприставленого воїна Тимофія. Мужній, добрий та люблячий. Саме таким рідні та знайомі запам'ятали Тимофія. Тисячі українських хлопців загинули за нас з вами. Вони загинули за наше життя. Пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо щодня. Молимося, щоб ця кривава війна скінчилася. Молимося за вас, хлопці. Народився у 1983 році, закінчив школу, потім працював у будівельній організації, також у пожежній частині, службі автомобільних доріг, і вже звідти, після початку війни, не зміг не піти добровольцем захищати рідну країну від агресора на Сході. Він був дуже щирою, доброю людиною, в якої було дуже велике серце, в якого була дуже хоробра душа, і він був дуже завзятим солдатом, який був готовий на самопожертву, який віддав своє життя у жертву за Україну, за нас, за наше мирне життя. Провести в останню путь та вклонитися загиблому прийшли також колеги та друзі. Я вдячний судьбі, я вдячний нашій ненькій Україні за те, що я служив з такими людьми, як він. І сльозами на очах, квітами та оркестром піша похоронна процесія пройшла Раховом. Дуже спокійний хлопчик, дуже поважав нас всіх сусідів, допоміг, коли треба було, при потребі. Все найкраще тільки можу сказати за нього. Мама, тато померли, немає вже покійних.